На піску активно триває боротьба за першість в Україні. Дівчата та хлопці, що активно популяризують пляжний волейбол, змагаються, аби здобути золото на благодійному турнірі «Крила перемоги». Цьогоріч у змаганнях взяло участь близько 30 команд з усієї країни. У нас дуже насичена програма, багато ігор, як спортивного плану, так і благодійного. Приїхало до нас 30 команд з усієї України. Звісно, з логістичних моментів більше всього команд – це Закарпаття, Львівська область. Багато благодійних заходів відбувається для поповнення, досягнення цієї фінансової цілі. Основний організатор – це є благодійний фонд «Старлайф Благодійність», який організовує різного роду заходи. Турнір покликаний популяризувати волейбол як вид спорту, а також залучити любителів активного способу життя та всіх небайдужих до благодійної справи, а саме підтримки Збройних сил України. Тому організатори підготували аукціон. А також ми сподіваємося зібрати за рахунок проведення аукціону. Лоти, які за моєю спиною, це картини наших українських художників, також ексклюзивні лоти, я б так сказав, тому що ми представили майку нашого генерала пана Залужного з його особистим підписом. Також картина називається «Козак Мамай на ворожих черепах» з підписом голови СБУ пана Малюка. Ікона нашої української художниці Світлани Кот, яка розписувала купол Верховної Ради. Спеціально для турніру всього за кілька днів обладнали відповідне поле. Майданчик для пляжного волейболу стане у нагоді і місцевим любителям цього виду спорту, що в подальшому матимуть можливість тут тренуватися. Наші співзасновники з брокерської компанії «Старлайф» запропонували організувати турнір по волейболу. Подивилися, що в Хусті у нас таких локацій більше нема і можливості провести на двох майданчиках. Вирішили будувати тут. І так співпало, що залучилося дуже багато людей, дуже багато стало цікавим зробити такий осередок спортивного життя. І от результат, який ви бачите, один з найкращих, можливо, в області. Збирають кошти на закупівлю дронів та необхідної техніки для спеціального підрозділу Головного управління розвідки України. Мета збору – 640 тисяч доларів. Метою даного турніру було, в першу чергу, це збір коштів для нашого спецпідрозділу «Крила». Створений він був нашою компанією при підтримці ГУР «МОВ України» і пана Буданова. Даний спецпідрозділ, він є якби ударним спецпідрозділом. Нищимо ворога за допомогою дронів. І ключовим тут, можливо, варто було відмітити, дрони не які закуповуються звідкись, а у нас є своя лабораторія, тобто ми виготовляємо дрони. Дрони-гексокоптери, FPV зараз, які популярні. Місто Хуст вперше приймало такий потужний спортивний захід. Розвивати волейбол на теренах громади планують і надалі. Дуже приємно вражений, що ця подія відбувається в нашому славному місті Хуст. І ми, як влада, повинні підтримувати всі види спорту, але зараз основне наша задача – це допомогти Збройним силам України завершити цю кровопролитну війну і щоб тоді під мирним небом ми могли нормально жити, розвиватися і наша молодь, і наші люди. Заручилися підтримкою народного депутата України Валерія Лунченка. І тут сьогодні дійсно поєднуються дуже корисні і правильні речі – це і благодійність, і спорт. Сьогодні турнір побив рекорд, він, як я сказав, четвертий за ліком, і по кількості учасників сьогодні прибуло 28 команд. Приємно, що дійсно люди зібралися, і сьогодні я вважаю, що буде зібрана чимала сума коштів для придбання тих необхідних речей, і коптерів, і інших речей, які потрібні сьогодні для фронту. Сьогодні ми в тилу повинні робити все для того, щоб забезпечити максимально всім необхідним наших солдат. Поєднувати спорт та благодійність – те, що зараз потрібно молоді, впевнені учасники турніру. І ми не вперше вже беремо участь в благодійному турнірі, так як ми самі також є організаторами благодійних таких заходів і турнірів, і влаштовуємо у Львові такі самі турніри. Мені здається, що саме благодійний напрямок якось спонукає, не знаю, молодь і взагалі хлопців і дівчат, там всіх там долучатись до зборів, і це дуже-дуже добре, що влаштовують такі благодійні заходи, це дуже прикольно. Ми підтримуємо таке. Нас здивувало, що тут майданчиків не було, за два тижні їх побудували, це дуже добре. Дякуємо тим, хто нас захищає, ми всі допомагаємо їм, збираємо кошти, розвиваємось і
Такий турнір планують зробити доброю традицією у громаді. Загалом на аукціоні та за рахунок благодійних внесків вдалося зібрати понад 200 тисяч гривень. Кошти в повному обсязі будуть передані на фінансування та укомплектування чотирьох ударних груп спецпідрозділу «Крила».